Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 27 грудня. Студія ведуча Світлана Поробок. Попередні результати виборів, що відбулися в трьох ОТГ Хмельниччини, вже передані на розгляд у ЦВК. Про це розповів голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв. За його словами, на оприлюднення остаточних результатів дається 5 днів. Однак попередні результати затверджують на засіданнях виборчих дільниць. Новоставецька громада, Теофіпольський район. Головою обрано Вальчука Анатолія Вікторовича за конкретні справи. Улашанівська громада, це в нас Славутський район. Микола Васильович Гезимчук, теж за конкретні справи. Ямпільська громада, Білогірський район. Кордонець Василь Миколаєвич, аграрна партія. Окрім голів тергромад обирали депутатів. За словами Юрія Ануфрієва, у списку депутатів на всіх громадах лідирують представники від партії «Батьківщина». В Ямпільській громаді тут більше половини депутатів від «Батьківщини», з 22 – 16 від «Батьківщини» і 6 від аграрної партії. Славутський район, значить, Улашанівська громада, теж більшість від «Батьківщини» – 11 чоловік, 4 від БПП і 4 від конкретних справ і 5 від аграрної. Теофіпольський район, Новоставецька громада, «Батьківщина» – 7 депутатів, аграрна партія – 4, за конкретні справи – 2 і 1 самовисуваний. Нагадаю, 23 грудня обрали голів та депутатів у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини – Ямпільський, Улашанівський і Новоставицький. Прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк повідомляє, вчора в 20:20 в обласному центрі на перехресті вулиць Старокостянтинівське, шосе та Прибузьке зіткнулося два автомобілі «ЗАЗ «Ланос», яким керував водій 2000 року народження, та «Шевроле». Фотографії цієї дорожньо-транспортної пригоди ви зараз бачите. За інформацією прес-секретаря, водій «Лануса» звернувся по медичну допомогу. З якими травмами, патрульні поки подробиць не повідомили. У Хмельницькому за ніч сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. В іншій ніхто не травмувався, каже прес-секретар. За ніч в Хмельницькому поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв. Одного нетверезого водія патрульні виявили на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка. Пригод там не сталося. У Хмельницькому службу 102 за ніч викликали 47 разів. Більшість – це виклики, скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували за ніч 22 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми 250 грамів. Летючу мишу оперету Йогана Штрауса сьогодні ставитимуть у Хмельницькій обласній філармонії. За словами диригента-постановника музичного твору Тараса Мартинюка, до участі в постановці задіяні артисти Хмельницької обласної філармонії та запрошені солісти з інших міст. Оперета «Летюча миша» відбудеться сьогодні о 18:30. Хочемо порадити глядачів саме цієї музики, тому що дуже часто, особливо в Європі, Йоган Штраус трактується, десь асоціюється, скоріше всього, з Новим роком, з новорічними святами. Дуже часто його виконують його твори, вони дуже такі доступні, легкі, розважальні, цікаві, приємні, малозвучні. І це в його цій виставі, цій опереті також це чується. Партії виконують це переважно всі наші солісти, солісти філармонії. Також артисти в ролі солістів, артисти хору «Козаків Поділля». Запрошений є соліст з Львівського оперного театру, опери та балету театру. І це князь Орловський. В останніх у 2018 році обласних змаганнях з футболу, повідомляє голова Хмельницької обласної федерації футболу Ігор Хіблін, перемогли хмельничани. Це був чемпіонат області з футзалу серед команд ветеранів спорту віком від 45 років. Відбувалися змагання в Кам'янці-Подільському. У підсумку, каже Ігор Хіблін, перемогла команда «Конформат» Хмельницького. На другому місці – кам'янчани, на третьому – збірна ветеранів спорту Чемеровецького району. Наш випуск на цьому завершено, але ми продовжуємо роботу на своєму каналі і зустрінемося з вами о 8:30.